департаментом архітектури та містобудування Одеської міської ради замовнику будівництва надані містобудівні умови та обмеження на проєктування об'єкта реконструкція квартир 30 та 31 з їх об'єднанням, улаштуванням вхідного узла для розміщення кав'ярні. Після отримання містобудівних умов та обмежень замовникам будівництва розроблено проєкт, який пройшов експертизу, та через єдину державну електронну систему в галузі будівництва зареєстровано повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Тобто роботи по реконструкції виконуються на законних підставах. Сроків немає, і цей будинок, ця частина будинку не є пам'яткою архітектури та містобудування. Стосовно проведення робот по розкопці зеленої зони, за наявною інформацією інспекцією з благоустрою міста видано ордер на проведення аварійних робіт з ремонту поливочної системи міського саду.